Такий простий механізм, як важіль, багато де використовується. Тому давайте розглянемо його детальніше. В будь-якого важіля є точка прикладання сили, точка, в якій важіль діє на тіло. Є вісь обертання, точка, навколо якої важіль обертається. Лінія дії сили, пряма, вздовж якої діє сила. І плече сили – це найкоротша відстань від точки обертання до лінії дії сили. Якщо одне плече сили у нас коротке, а інше довге, то для зрівноваження великого вантажу на короткому плечі достатньо було прикласти і невелику силу до кінця довгого плеча. Для спрощення розрахунків вводиться поняття моменту сили. Момент сили – це добуток сили на плече, до якого ця сила прикладена. Важіль буде зрівноважено тоді, коли чисельні значення моментів з обох його боків будуть рівними.